І, мабуть, на це пішли страшні гроші. Вона перестала крутити педалі і зиркнула на мене. Тобі ця Мелінда сподобалася, а? Та справа не в цьому, мамо. Знаєш, що не в цьому? Не думаю, що вона захоче мати з тобою справу після того, як ти вштовхнув її в багно. Ну, то ж була стрілка. Не розумію, чим я завинив. Але ж ти можеш принаймні зрозуміти, чому вона тебе остерігається. Послухай, якщо вже хочеш справити на неї добре враження, зроби їй щось приємне. Подаруй їй гарну листівку, купи їй плитку шоколаду або назбирай для неї квітів. О, щось такого. Мама знову натисла на педалі, а я пішов поміркувати. Може, мама й має рацію. Я міг би спробувати справити добре враження. Подарувати Мелінді щось гарне. Їй стане приємно, і я їй почну подобатися. Так, це чудова думка. Я взяв якісь грошики і попрямував до головної вулиці. Там я цілу вічність простояв біля квіткової крамнички, але ніяк не міг зважитися. Червоні троянди або оті жовті штучки. Зрештою, я передумав купувати квіти. Ну, може, я знайду щось в одному з тих великих універмагів. Я почав думати про ювелірні вироби. Звичайно, я не збирався дарувати Мелінді діаманти чи перламутри, а міг би цілком знайти якийсь гарний браслетик або невеличке намисто. Відділ аксесуарів був розташований поруч із відділом жіночого одягу, від чого я трохи зніяковів. Адже я мусив стояти біля всілякої білизни і такого іншого. Я намагався туди не дивитися, щоб хтось мене не побачив і не подумав, що я це все розглядаю. Ого! Ха! Купуєш своїй подружці панталончики? Я підскочив на кілометр. Мало не гупнувся об стелю. Обернувся і побачив перед собою величезні й огидні щелепи Чарлі Смага. Моє обличчя спалахнуло. «Ні!» – так голосно вигукнув я, що всі довкола озирнулися, а я ще дужче почервонів. Чарлі глянув на юрбу покупців і посміхнувся їм. «Усе гаразд», – пояснив він. «Він просто не може пригадати, якого розміру трусиків його дівчини». «Заткнися!» «Ну, я тільки стараюся допомогти», – вишкірився Чарлі. «Залиш мене в спокої!» Чарлі знову вишкірив зуби, немов акула. «Я маю щодо тебе певні задуми», – сказав він. «Щодо тебе і твоєї подружки. Цього разу ви таки залізете в те корито і виваляєтеся в багнюці з голови до ніг. І від вас ціле життя смердітиме!» Я заперечливо похитав головою. «Стрілка поб'є твоїх псів!» «Ай, не думаю!» – реготнув Чарлі. «Ну, одного може й побити, але всіх трьох? Ха-ха, ніколи!» Він штрикнув мене в груди своїм коротким брудним пальцем. «Тобі вже гаплик, золотце!» «Так?» Відважно звався я. «Ну, якщо мені гаплик, то тобі? Тобі башлик!» Це його заткнуло. Та й мене заткнуло теж. Ніхто з нас, мабуть, так і не второпав, що я мав на увазі. Чарлі просто вилупився на мене, а тоді похитав головою і врешті-решт подався геть. Усі довкола тепер
я знайшов невеличкий і елегантний браслетик з серденьком, що погойдувалося на ньому. Це, мабуть, сподобалося б Мелінді. Браслетик виблискував золотистим сяйвом, хоча, звичайно, не був зроблений із справжнього золота. Я заплатив за нього і хутко попрямував до виходу. Вийшовши назовні, я полегшено зітхнув. Нарешті на свіжому повітрі. Міг забратися від усіх тих занадто цікавих пик. Почав було розслаблятися, аж тут відчув на плечі чиюсь залізну руку. «Перепрошую, юначе!» Мене міцно, немов лищатами, стиснув за плече охоронець. «Здається, ти за це не заплатив!» «Що?» Я підніс угору свій маленький пакуночок. «Я маю чек!» Затинаючись, пробурмотів я. «Я щойно це купив!» «Це, мабуть, якась помилка?» «Не думаю, синку. Я не маю на увазі твій пакунок. Я маю на увазі оце!» Охоронець простягнув руку мені за спину і видобув звідти комплект яскраво-червоних трусиків і ліфчика. Я мало не вмер. Усі перехожі на вулиці озирнулися на мене. Охоронець і далі розмахував цим жахливим червоним комплектом білизни просто перед моїм обличчям, яке миттєво стало ще червонішим за ті панталони. Але ж я нічого про це не знаю. Тобто чому? Що? Де? Я був ошелешений. Не знав, що й казати. Що це діялося? «Мусиш пройти зі мною», – звелів охоронець. «Ти заарештований у зв'язку з підозрою у скоєнні магазинної крадіжки». Не встиг я й оком кліпнути, як опинився у поліцейській дільниці. І можна здогадатися, хто стояв там біля столу, до якого мене приволокли. Сержант Смах, Чарлі і батько. Можна довіряти ластовинню. Лише тепер, побачивши сержанта Смага, я почав усе розуміти. Чарлі Смаг. Звичайно, хто ж інший, як не Чарлі? Він був там, у крамниці, тинявся довкола мене. Це витівка у стилі Чарлі. На його думку, це було б кумедно. «Так-так-так», – почав глузувати сержант Смах. «А невже це наш давній приятель Тревор Ларкі?» – він кивнув охоронцю. «Я цього хлопця знаю, він завжди потрапляє в халепу. А собака також була з ним. Вони спільно скоюють злочини». Охоронець похитав головою. «Не бачив там собаки». «Хм. Цілком імовірно, що поки ви стежили за хлопцем, собака вже тікала з купою товарів». Моя щелепа відвисла мало не до підлоги. Ну це ж був маразм. Сержант Смах тепер, здавалося, вважав, що стрілка вислизнула з крамниці, прихопивши зі собою решту білизни з відділу жіночого одягу. Він нахилився над письмовим столом, мало не впираючись у моє обличчя своєю жирнющою пикою. «Для кого ти це крав?» «Явно ще не для себе. Ха-ха-ха-ха. Може, для своєї матері?» «Я нічого не крав. Але ж охоронець тебе з оцім упіймав». «Я не знав, що це в мене є. Воно зачепилося мені за спину». «А якраз! Я не знав, що це в мене є! Сідай!»
Запам'ятайте мої слова. Вони в цьому замішані по самі вуха. Якщо там не було собаки, то мусила бути дівчина. Я можу вислати поліцейський рейд до її будинку. Там, мабуть, знайдемо море крадених речей. «Я був сам і нічого не крав», – повторив я. «Еге ж, і як же це в тебе опинилося?» «Не знаю», – жалюгідно пробулькотів я, хоч не мав жодного сумніву, як саме все сталося. «Але ж хіба міг я сказати сержанту, що мені це почепив його син? Ну хіба ж він повірив би мені?» «Звичайно, ні». Я промовчав. Сержант Смах узяв слухавку і зателефонував мені додому. «Побачимо, що скаже твій батько», – прогарчав він. Тато не був захоплений тим, що його викликали до поліцейської дільниці. Він не був надто високої думки про мене. Але й про сержанта Смага він не був надто високої думки. «Ви вважаєте себе поліцейським? Невже ви справді гадаєте, що молодий хлопчина та й будь-хто інший, до речі, навмисно виходитиме з крамниці з лівчиком і трусиками, що звисають йому зі спини? Навіть охорониці той каже, що це виглядало дивно. Хтось явно почепив їх туди для сміху». Охоронець з універмагу кивнув головою. «Гадаю, що пан Ларкі має рацію. Це справді виглядало чудернацьки. Магазинні злодії зазвичай намагаються ховати те, що вкрали». «Точно», – підтвердив тато. «Нарешті хоч хтось заговорив розсудливо. І ще, сержанте Смах, може, ви поясните мені, для чого моєму 11-річному синові забаглося б красти яскраво-червоні трусики і лівчик?» Сержант підніс угору комплект білизни і почав його розглядати. «Це останній крик моди», – припустив він. «Але ж не для 11-річного хлопця. І взагалі, якого біса він вішав би це собі на спину, щоб усі могли побачити?» «І то правда», – пробурмотів охоронець. «А то ж бо й воно. Шкода тільки, що ви не подумали про це перше, ніж тягти Тревора сюди і марнувати нам усім час», – гаркнув тато. «Вибачте», – забелькотів охоронець. «Ну, я просто піддався загальному збудженню. Я працюю тут щойно перший тиждень і ще нікого досі не арештовував». Сержант Смах почав перекладати на столі великий стос паперів. «Ну, стережися!» – буркнув він, врешті-решт, похмуро зиркнувши в мій бік. «Я поклав на тебе око. Ти надто часто втрапляєш у халепи. Я колись до тебе доберуся. Доберуся, і тобі буде кінець. Тобі і твоїй собаці, і тій дівчині, і твоєму батькові». Тато повів мене додому. Я розповів йому, що все це заподіяв, поза всяким сумнівом, Чарлі. Тато заскреготав зубами. «Це війна», – оголосив він. «З мене вже досить тих смагів». А тоді він напосівся на мене. Ну, я сказав йому, що ні в чому не винен. Я ж сам себе не заарештовував і не відвів до поліцейської дільниці. Тоді я був звинувачений у нахабстві. І так погано, і так недобре. А? Коли ж тато розповів усю цю історію мамі, вона так реготала, що впала зі свого велосипеда тренера.
як мило!» – здивовано визнав тато. «Дуже романтично. Я певний, що Тіна назавжди буде твоєю». «Тіна?» – вигукнули ми з мамою водночас. Тато мав спантеличений вигляд. «Я помиляюся?» «Це для Мелінди», – пояснила йому мама. «Що? Для отієї Мелінди Бофінгтон Ор? У дизайнерських джинсах і футболці? Хімчистка яких обійшлася нам у тридорога? Для цієї Мелінди? Ну, Треворе, ти любиш ходити по лезу, правда?» «Тобто», – здивувався я. Мама з татом перезирнулися. «Колись ти зрозумієш», – зітхнув тато. «І нехай тоді це стане тобі доброю наукою в житті. А тим часом піди, но вигуляй бідну собаку, бо ще трохи вона погризе нам увесь килим». «Я ненавиджу, коли вони роблять такі оце речі. Говорять тобі щось дуже важливе, а тоді беруть і зупиняються на півслові, а ти так нічого й не второпав. Та я все одно не збирався цілісінький день цим перейматися. Я повів стрілку на вигін, відпустив її з повідка і сів під деревом, чекаючи, чи не з'явиться Мелінда. Тим часом видобув браслетик і знову почав його розглядати. Він виблискував під сонцем, а крихітне серденько здалося мені вельми привабливим. Мелінді це мало б сподобатися. Я обережно загорнув браслетик у папір і запхав його собі до кишені. Невдовзі сюди причалапав пес-боксер, який почав слюнявити мої кросівки. Це був Роксик, а отже неподалік мала бути Мелінда. Я звівся на ноги і побачив її поодаль на вигоні. Її довге волосся було осяяне сонцем. Вона виглядала фантастично. «Роксику, де ти?» «Біля мене», – відповів я. «Ось тут». Мелінда затулила очі від сонця і глянула в мій бік. «А», – сказала вона, – «це ти?» Вона рушила до мене. Я запхав руку в кишеню і стиснув там обгортковий папір. «Твоя собака, мабуть, знову тут когось тероризує», – припустила вона. Я дещо дурнувато посміхнувся. «Так, ну, але мені прикро за те, що сталося минулого разу». На мить запала мовчанка. «Гарний день», – бовкнув я. «Сонечко світить». Вона мала на собі сліпучу білу футболку, від чого її шкіра видавалася засмаглою і привабливою. Я побачив на її носі ледь помітне ластовиння. «Гарне ластовиння», – похвалив я. «Що?» «Мій тато каже, що завжди можна довіряти тому, хто має ластовиння». Я відчував, що червонію. «Ну що я таке плету? Тато в житті нічого подібного не казав». Ой, це так безглуздо звучало. З таким самим успіхом можна було похвалити її прищі або мозолі. Маразм, маразм. Мелінда піднесла руку, щоб глянути на годинник. Там щось брязкнуло. Я придивився до її руки. На ній був важкий браслет зі щирого золота. Я це відразу оцінив. З браслета звисало велике, масивне сердечко, котре подзенькувало щоразу, коли вона рухала рукою. Я ще ніколи не бачив такого величезного браслета.
Я витяг з кишені руку, вона була порожня. «Гарний браслет», – сказав я. «Це мені тато дав. Щире золото. А сердечко подарував хтось інший». Вона легенько зашарілася. «Один хлопець. Чарлі. Знаєш, може, його?» «Ага», – зітхнув я. «Ну, гаразд. Я мушу йти. Стрілка там уже гризе чиюсь ногу. Бувай». Я хутко подався геть. Гупав по землі ногами і кожним своїм кроком добивав триклятого Чарлі Смага. І ніби цього всього було замало, дорогою назад я проминув оте корито для коней. Що за смердюча й гидка мерзота! Корито було повніше, ніж досі. І це мене здивувало, адже дощів майже не було. Я пригадав, що виробляв Чарлі минулого разу, коли намагався, щоб ми опинилися в кориті. Він тоді долив туди якоїсь додаткової гидоти. Ціле відро найбридкіших і жирнющих помиїв. Чарлі явно й цього разу взявся за своє. Він крадькома вибирався на вигін і наповнював повінця корито. Я затулив долоною рота і носа, дивлячись на смердючу нечисть, що пузирилася бульбашками. З одного боку поверхною поволі снувала жовтава каламутна плівка, що нагадувала якогось пришельця-монстра, повелителя багна з планети Кака. Ось таку розкішну ванну готував для нас стіною Чарлі. Чудово! Чергова халепа. Я розповів Тіні, що Мелінда готує Роксика до конкурсу «Найкращі з кращих». Вона знизила плечима і сказала, що Мелінда може робити все, що захоче. «Вона зустрічається з Чарлі Смагом», – додав я. Тіна посміхнулася. «Сподіваюся, що їм буде добре разом». Вона ляснула себе долонею по роті. «Ой, Треве, прошу вибачити, я й забула, що... Ой, ну, ніфіга собі». «Що ти хотіла цим сказати? Ніфіга собі?» «Ну, але ж ти з Меліндою, тобі ж вона подобалася, правда?» Я відчув, як червоніє моє обличчя і дуже зніяковів. Стрілка стрибала довкола моїх ніг і намагалася збити мене на землю. А це мені також не допомагало. «Прошу вибачити», – повторила Тіна. «Ти, мабуть, такий пригнічений? Та ще й з ким? З Чарлі Смагом? Ой, яке жахіття!» Я спробував змінити тему. Чарлі знову наповнює корито, як і минулого разу. «Думаєш, мене це дивує?» – сказала Тіна. «Та він шахраюватий з голови до ніг. Я просто вражена, що з такими, як він, бажала б зустрічатися якась симпатична і розважлива особа». «Давай, ну, поговоримо про виставку собак», – запропонував я і ще більше зніяковів. Адже мій голос почав зриватися, і мені було важко нормально балакати. «Нам тепер потрібно збудувати трасу для перевірки спритності, щоб стрілка могла добре до неї звикнути». Ми прийшли на старе футбольне поле. Тіна придивилася до шин, залишених нами для слалому. «А тут ще хтось побував», – сказала вона. «Дивися, сліди від коліс. Хтось тут займався слаломом на велосипеді». Ми роззирнулися.
Поки ми стіною тягли брезент, стрілка гасала довкола, ганяючись за мухами, атакуючи шини і стрибаючи на старі автомобілі. Якби траса на спритність складалася з покинутих обгорілих аут і забутих холодильників, стрілка легко б перемогла. Вона демонструвала вищий пілотаж. Гасала скрізь, неначе схиблений собачий каскадер. «Я ще ніколи не бачила собаки, в якої стільки енергії», – зауважила Тіна. А стрілка зістрибнула з даху якоїсь вантажівки, беркицнулася на матрац, уп'ялася зубами в якусь шину і загризла її до смерті. «Та вона має більше енергії, ніж теплова електростанція». «Ага, нам варто було б під'єднати її до державної електромережі. Стрілка продукувала б стільки електроенергії, що можна було б закип'ятити мільйон чайників». «Ой, ти ще божевільніший, ніж вона», – засміялася Тіна. Ми стягнули докупи декілька каркасів старих сушарок, залишивши поміж ними прохід. Тоді накрили це все брезентом, кінці якого звисали з боків. Тіна сіла навпочіпки і зазирнула до тунелю. «Ха, як справжній!» – зраділа вона. «Бери стрілку і запускай її з другого кінця». «Ха, бери стрілку!» Це так сказала Тіна. Точні її слова. «Ха-ха-ха, дуже смішно!» «Я випробував наш фокус зі словами «гулі-гулі», але стрілка немов оглухла. Ну, спробуйте, но зловити собаку, що мчить зі швидкістю у 100 миль за годину, виконує такі трюки, що й Джемсу Бонду не снилися, і не має жодного уявлення, що таке команда «сидіти». На те, щоб її впіймати, пішло 10 хвилин. І врешті-решт я був заляпаний грязюкою всіх відтінків. Я поставив стрілку біля одного кінця тунелю, а Тіна наготувалася кликати її з іншого. «Але цього разу навіть не проси мене вдавати білку!» – крикнула вона. «А кролика?» – закричав я їй у відповідь. Тіна спохмурніла і зникла на протилежному кінці тунелю. Я зазирнув у темний прохід, побачив її з того боку. Вона приклала обидві руки собі до голови і замахала ними, наче вухами. «Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі!» Вона ще й ворушила носом. «Це не кролик», – сказав я їй. «Це мале порося, що повертається додому і робить собі під ноги пі-пі». «А ти можеш краще?» Я відпустив стрілку і почав стрибати біля свого кінця тунелю. «Луп!» – вигукнув я. «Луп-луп-луп!» Стрілку це ані трохи не зацікавило. І вона подалася геть. «Кролики не кажуть луп!» – крикнула Тіна з протилежного кінця. «Але й пі-пі не кажуть!» – озвався я. «А що ж тоді?» «Та я не знаю. Ну, стань кимось іншим». Але цього вже не було потрібно, бо раптово стрілка примчала назад і наче ракета влетіла прямісінько в тунель. Шурх! «Класно!» – заволав я, але тут мене збила з ніг ельзайська вівчарка, що гналася за стрілкою. Я ще не встиг збагнути, що сталося, як у слід пронеслися ще дві вівчарки, підкинувши мене догори ногами. Аж я важко гепнувся на спину. З протилежного кінця тунелю долинув вереск, коли між ногами Тіни прослизнула стрілка. А саму Тіну також збили на землю ельзайські вівчарки, що помчали далі, здіймаючи хмару куряви. Тоді щось грізно загуркотіло, і ми побачили, як старим футбольним полем, петляючи поміж розкиданим на всі біч мотлохом, наближався до нас мотоцикл. Чарліс Мах. А хто ж міг бути інший? Але виглядало це все якось
химерно. На мотоциклі було мотоцикл з гуркотом зупинився біля тунелю, а двоє акробатів зняли свої шоломи. І далі, дуже театрально балансуючи, на задньому сидінні. Сержант Смах і Чарлі. А водієм був інспектор поліції власною персоною. Борис Бофінгтон Ор Грізний. Борис – володар чорного пояса з тхеквондо. Борис – кавалер значка Голубого Пітера двічі. «Так я й думав», – гаркнув сержант Смах. «Порушники! Стороннім особам тут перебувати заборонено». «А ви тут удвох! А вже ж!» Він обернувся до свого шефа. «Ця парочка – відомі правопорушники. Що ви тут робите?» «А ви що робите?» – невинним голосом перепитала Тіна. «Пильнуємо за такими, як ви, вандалами!» Собача зграя тим часом уже добігла до найдальшого кінця футбольного поля. Стрілка виконала неймовірно складний пірует з розворотом і помчала прямо на нас. Троє смагових вівчарок спробували повторити цей маневр, але не розрахували траєкторію. Зіштовхнулися між собою, попадали на брудну землю, важко зіп'ялися на лапи і знову кинулися навздогін стрільці. «Ніхто не має права приходити сюди без дозволу», – повторив сержант Смах і виставив уперед пузо, щоб набрати поважнішого вигляду. Собаки підбігали ближче. «А ви на посту?» – поцікавилася Тіна. «Поліцейський ніколи не спить», – втрутився Б.О. «Ще ближче. Бо мені здалося, ніби ви просто розважалися на мотоциклі», – сказала Тіна. «Ти знаєш, з ким говориш», – гаркнув Б.О. «І ще ближче. Може, варто про це сказати?» Цієї миті влетіла стрілка. Так от, ви мусите уявити цілу картину. За стрілкою гналися три ельзаські вівчарки, кожна з яких була втричі більша і важча за неї. Стрілка втікала від них, що є духу. Аби збагнути, як це швидко, виберіть будь-яку цифру, що більша за нуль. Тепер помножте її на 5. Додайте 50, додайте 100, помножте на 10. Тепер додайте 1000 і отримаєте швидкість, з якою переміщалася стрілка. Хоч насправді вона могла переміщатися ще трошки швидше, залежно від того, яку цифру ви вибрали з самого початку. Отже, стрілка влетіла, наче крилата ракета з прискорювачем. Вона підстрибнула. О, це треба було бачити. Який розкішний стрибок, немов антилопа. Ні, я щось заплутався. Вона ж не може бути водночас крилатою ракетою і антилопою. Гаразд. Уявіть собі антилопу, в якої до спини причеплена крилата ракета з прискорювачем. Вертаємось до наших подій. Стрілка підстрибнула високо в повітрі. Вона ширяє над їхніми головами, наче альбатрос. Альбатрос? Альбатрос, який стискає в лапах крилату ракету, причеплену до антилопи, і так далі, і так далі. «Ой-ой-ой-ой-ой-ой!» – кричать сержант Смах, Чарлі і Бофік-Шмофік, коли стрілка
проноситься прямісінько над ними. І тут з'являються три вівчарки. Кожна з них утричі більша за стрілку. Кожна з них утричі важча за стрілку. А чи ви колись бачили стрибаючого носорога? Ні. Звичайно, ні. А чому? Бо вони не здатні стрибати. Носороги здатні робити три речі. Здатні ходити, здатні зупинятися. І ще вони здатні на щось наштовхуватися. От саме так і вчинили смагові вівчарки. Вони з розгону наштовхнулися на мотоциклістів і в результаті гепнулися на землю. А разом з ними Чарлі, його батько, Бофінгтон Ор і мотоцикл. Причому всі водночас. Пролунав страшенний гуркіт, і мотоцикл перекинувся догори колесами. Трійка розкарячених мотоциклістів розпласталася на землі. А між ними і на них самих були собаки. Одній вівчарці не сподобалося, що поліцейський інспектор притис її задні лапи. Отож вона вкусила Бофінгтона Ора за сідницю. Ай! Принаймні це примусило інспектора досить швидко скочити на ноги. Він був розлючений. А ми з Тіною опинилися в поліцейській дільниці, бо нас заарештували. Нарешті маленький поступ. Тато не був надто втішений. «Мені вже набридло приходити сюди, коли ви заарештовуєте мого сина», – поскаржився він сержанту Смагу. «Не забудьте про собаку», – вишкірився поліцай. «Собаку я теж заарештував». «Ой, заради всіх святих! А що ж вона такого зробила?» «Вона напала на мене!» «Нічого подібного! Це неправда, тату!» – крикнув я. «Вона просто його перестрибнула! Це варто було бачити!» «Тревор каже правду, пане Ларкі», – вставила свої 5 копійок Тіна. «За стрілкою гналися 3 ельзаські вівчарки, і вона просто перестрибнула через людей. Вівчарки стрибнули за нею, але натомість збили з ніг сержанта Смага, Чарлі і пана Бофінгтона Ора». Тато ковтнув слину і нервово роззирнувся в кабінеті. «Там був ще й пан Бофінгтон Ор? А де він зараз?» «Панові інспектору надають допомогу», – прохрипів сержант Смах. «Одна з собак вкусила його за сідницю», – пояснив я. Тато похлинувся, закашлявся, бризнув слиною і ледве стримався, щоб не розреготатися. «А що б тобі?» – пробурмотів він. «І сильно вкусила?» «Шеф не дозволив себе оглядати нікому, крім доктора», – досить холодно відповів сержант. «Але пан інспектор попросив мене повідомити вас, що в результаті сьогоднішнього інциденту ваша собака потрапила до реєстру небезпечних тварин. Якщо на виставці вона не продемонструє належного поступу, виникне необхідність її ліквідувати». «Що?» «Тату!» – ледве зміг вимовити я. «Ви не маєте права!» – гаркнув тато, махаючи головою. «Ваша собака вкусила поліцейського інспектора!» – почав було Смах, але його перекричали ми стіною. «Це зробила одна з ваших вівчарок!» Смах похитав головою і усміхнувся.
Я так не думаю. Ми з паном інспектором знаємо, що сталося насправді. Тату, тату, це не стрілка, це не вона. Я був сам не свій і мало не плакав. Це жахлива несправедливість, крикнув тато. Не маєте права. «Ваша собака всім загрожує!» – рявкнув у відповідь Смах. «А поліцейський наказ – це поліцейський наказ!» «Бувайте здорові, стережіться, щоб я вас знову не зловив на тому старому футбольному полі!» Усі мовчки їхали додому автом. Щойно тепер ми осягали все жахіття того, що сталося. Ми стіною сиділи ззаду. Її рука на сидінні мало не торкалася моєї, і мені так хотілося міцно її стиснути. А я не міг цього зробити. А що, як вона забере свою руку? Може, навіть закричить? Тому я не взяв її за руку і навіть не глянув на неї, почуваючи себе дуже-дуже жалюгідно. Тато спокійно запитав, як іде дресирування стрілки. І чи встигне вона приготуватися до конкурсу на спритність. Адже Бофінгтон Ор уже сидів нам на хвості. Я розповів татові, як класно стрілка стрибала, бігала, крутилася і оберталася. Але чи впорається вона з конкурсом на спритність? Наполягав тато. Чи переможе вона тих клятих вівчарок? Ну, нам тільки треба зробити, щоб вона стрибала і крутилася в належний час, пояснила Тіна. Це означає так чи ні? Не вгавав тато. Ну, це означає можливо, припустила Тіна, намагаючись, як завжди, зберігати оптимізм. Тато важко зітхнув. А мама нагадала, що до виставки собак залишилося тільки 2 дні. От такої. Ми з Тіною сіли в садочку на подвір'ї і усе добряче обговорили. Вона ніяк не могла зрозуміти, що робили на футбольному полі Смаги. Я розповів їй те, що говорив мені Чарлі про поліцейську показову команду на мотоциклах. Мабуть, вони для цього й тренувалися. Тобто ми вже не можемо вертатися на футбольне поле, пробурмотіла Тіна. Стрілка мусить продемонструвати все, на що здатна, якраз під час конкурсу. Але ж вона безнадійна, Тіно! Ну, гаразд, вона ще впорається зі смертельною стіною, якщо ти вдаватимеш із себе білку. Можливо, вона заскочить у тунель, якщо матиме настрій. А хто знає, що буде зі слаломом? А обручі гойдалку ми з нею навіть не пробували. Тіна аж підскочила. Ми можемо спробувати гойдалку тут, у саду. Ну, потрібно просто на якусь стару бочку покласти дошку і врівноважити її там. Собака піднімається вгору одним кінцем дошки, аж поки другий кінець опускається додолу, а тоді вона далі сходить на землю. Це просто. Ну, в устах Тіни це справді прозвучало як щось легеньке. Тому я хутко розшукав довжелезну дерев'яну дошку. Тоді ми знайшли маленькі козли, ну, тобто підставку, що її тато іноді вживав для розпилювання різних речей. Ми приладнали дошку так, щоб один її кінець лежав на землі, а інший стирчав у повітрі. Я пішов по стрілку і поставив її з одного кінця гойдалки. Ану ж бо, гарнесенька собачка, пройди, ну, по дошці. Стрілка глянула на мене, висолопила довжелезного язика і смачно лизнула мого носа,
неначе це було морозиво. Ні, ну просто пройди, ось тут. Ну, давай. Тіна, що стояла біля протилежного кінця, покликала її. Стрілка подивилася на Тіну, нагострила вуха, подріботіла вгору дошкою. Гойдалка опустилася донизу. Тіна підвела стрілку до гойдалки. Я покликав її. Вона подріботіла вгору, гойдалка опустилася, і стрілка зійшла на землю. Вона обернулася і знову це зробила. А тоді знову і знову. Фантастика! Їй це подобається, крикнув я. Їй просто подобається це робити. Тіна відповіла мені посмішкою. Залишився тільки обруч. Ну, обруч, до речі, подібний до тунелю, зазначив я. Тобто? Ну, треба проходити крізь обруч і треба проходити крізь тунель. Різниця в тому, що тунель набагато-набагато довший за обруч. Ну, обруч – це ніби мацюпусенький шматочок тунелю. Ну, начебто хтось узяв тунель і відрізав від нього крихітний кавальчик, назвавши його обручем. «Ти здурів!» – зареготала Тіна. «Ну, я просто кажу, що якщо стрілка пройшла крізь тунель, чому б їй не пройти крізь обруч?» «Але ж вона має стрибнути крізь нього!» «Ага, я якось про це й забув. А знаєш що? Там у сараї є стара віконна рама. Можна нею скористатися?» Я побіг до сарайчика і витяг звідти вкриту густим павутинням віконну раму. Вона була без жодного скла. Ось! Але ж вона прямокутна, а обручі круглі. Ну, уяви, що це квадратний обруч, запропонував я. Ні, ти точно здурів. Ну, а що нам ще лишається? Відповів я і підняв угору раму. Чи стрибне крізь неї стрілка? Вона оббігла довкола неї, гавкнула на неї, стрибнула мені між ногами. Побігла до гойдалки і 7 разів пробіглася вздовж неї. А тоді, коли я вже ладен був піддатися, шух! Вона проскочила крізь раму. Нарешті ледь помітно замерехтів промінчик надії. Ми з Тіною перезирнулися і посміхнулися. «Готово!» – сказала вона. «Готово!» – луною озвався я. «Усе, крім слалому. Б.О. робить хід конем». Арена змагань кишила людьми, а за лаштунками було ще тісніше. Там не тільки вирувало ціле море нервових, тремтячих, надміру збуджених собак, але й яблуку не було де впасти від їхніх нервових, тремтячих, надміру збуджених власників. Причому ніхто з них не стояв на місці. Який гамір! Так, ніби вас разом із 20 собаками зачинили в контейнері для сміття з неймовірно лунким відлунням. Страшенно схвильована Тіна тинялася довкола, вишукуючи серед присутніх Чарлі Смага. «Ти чув? Роксика зняли з конкурсу. Він заразився блохами, і ветеринар заборонив йому брати участь». «Давненько вже я не чув таких гарних новин. Ура! А цікаво, від кого він їх підхопив?» «Напевно, від Чарлі!» – пожартувала вона. «Він має десь тут бути». «А для чого він тобі?» «Ні для чого.
Я просто хочу знати, де його пес. Бо у змаганнях братимуть участь усі три вівчарки. Одна у конкурсі на слухняність, друга на спритність, а третя на найбільш доглянутого пса. Ти бачив, яка там конкуренція в конкурсі на найбільш доглянутого пса? Мишка не має шансів. Нічого, але я тут маю спеціальність.